Максим, привіт! Мене звати Максим, мені 12 років, я вчуся в 7 класі. Ходжу на такі види спорту, як танці і шахи. А ще я маю таких тварин, як рибки, черепахи, хом'яки і рали. Дуже люблю займатися спортом, кататися на велосипеді, кататися на роликах, І ще я маю роликів, який вже теж майже рік. Відео є на каналі, можете подивитися теж. І ще я маю кота Тома британської породи, але відео нема, а на ближчому часі може вийти. Громче так, чтобы сосед снизу послушали. Прыгай, прыгай, прыгай выше головы, прыгай с нами. Прыгай выше головы, прыгай с нами. Прыгай выше головы, прыгай выше головы, прыгай выше головы. Прыгай.